Серед багатьох творчих колективів «Золотоноші» особливе місце посідає аматорський молодіжний вокальний гурт «Блекліст». Колектив виник нещодавно, але вже має в своєму активі значний добуток, а нещодавно отримав звання народного. Всі наші колективи готувалися до новорічної ночі, і ми вирішили молоддю кабінету зібратися і заспівати пісню на новорічну ніч. Ми спочатку вибрали одну пісню, потім нам не сподобалось, вибрали другу. Так вийшло, що у нас вже було три пісні готові. Ми вийшли на новорічну ніч, а потім якось так вийшло, що ми почали гуртуватися і збиратися співати далі. Нам наскільки сподобалося разом працювати, що ми вирішили, що ми будемо колективом. Потім був концерт у нас вже наступний, ми вирішили вже виходити з другими піснями. Потім вже сіли придумувати назву нашого колективу, так як уже просто так ти не вийдеш, як молодіжний методичний кабінет. Ну і так склався наш колектив, ми так вирішили співати надалі. «Блекліст» складається з молоді, тож не дивно, що репертуар вони підбирають відповідний. Це переважно кавери на сучасні популярні пісні. Колектив виступає на міських та обласних сценах, бере активну участь у заходах. Працювати в такому колективі – це велике задоволення. Тому що, працюючи із такими чарівними, гарними дівчатами, хочеться досягати нових вершин, хочеться постійно вдосконалюватись, хочеться більше радувати їх, доказувати, що хлопці також можуть танцювати, можуть гарно співати. І, на мою думку, це це єдиний колектив, на мою думку, в області, який за такий маленький відрізок часу зміг досягнути вже якихось певних вершин. Досить незвичний поштовх для розвитку «Блекліст» отримав завдяки коронавірусу. Після введення карантинних заходів гурт освоїв режим онлайн-виступів. Це дозволило перейти на зовсім інший рівень. Нашому колективу прийшлося давати концерти онлайн. Це було добре ще й тому для нашого колективу, тому що онлайн нас було більше змоги людей побачити і послухати. Тому що кожен із нас міг заспівати, і цим ми підтримали людей в той час, що, можливо, і потрібно було це людям і побачити, і послухати, коли була така біда в країні. Саме робота онлайн дала гурту новий напрямок – створення відеокліпів. На сьогодні, завдяки зусиллям гурту і підтримці міської влади, побачили світ вже два таких твори. Наш колектив – це кладязь ідей. І як тільки виникає якась думка, ми всі, як кажуть, легкі на підйом, і як тільки виникала якась ідея, якась думка, її підхвачували, і нас п'ятеро, дві голови краще за одну, і якось разом. Усі вже тоді шукали відеографів, шукали картинки, шукали локації, акторів і так далі. І це все народжувалось в долю секунди. Сценарій кліпу народжувався за годину 2-3. Знімали легко, знімали швидко. І що я вам скажу, наш другий кліп – це не останній наш кліп. Ми будемо ще знімати, ми будемо ще працювати. Нам дуже сподобався наш перехід частковий у медіарежим. І зараз будемо розвивати наш канал на Ютубі, канал міського будинку культури, куди і вас всіх запрошуємо. Переглядайте, буде ще багато цікавинок. Незважаючи на досягнуте, учасники гурту запевняють, що їхні подальші звершення ще попереду, адже вони роблять все для того, щоб розвиватися і ставати ще краще. Ми хочемо дарувати хороший настрій та чудові емоції нашим слухачам.
Серед багатьох талановитих і творчих людей, котрі працюють у районному будинку культури, особливе місце посідає художник-аматор Сергій Лобода. В закладі розміщується його майстерня, проводяться майстер-класи, а нещодавно відкрилася і творча галерея. Хочеться щось залишити після себе, показати людям щось прекрасне, щоб вони, просто ми коли йдемо, ми цього просто не замічаємо. Навіть ви звернули увагу, коли людина йде там на роботу чи з роботи, вона опустила голову вниз, іде, вона навіть нічого не бачить. Вона не піднімає там очі, подивиться на те небо, подивиться, як от пора року, весна, зима. Тобто проживає своє життя, дуже багато не замічаємо цих, а життя воно складається з тих мелочей. З цього складається життя. От ти там замітив якийсь інтересний ракурс, от там деревце розквітло, там воно цвіте, там десь якась сидить птичка, співає красиво, там от природа, ну все в цьому житті прекрасне. Картини золотоніського майстра вражають красою і детальністю образів. Це і пейзажі, і натюрморти, і портрети. Пробує себе художник в створенні ілюстрацій до літературних творів. Може намалювати побачене на фотографії чи просто ситуацію на вулиці. Графічні картини, фактично, більша половина їх написана на пленері. Тобто я виїжджаю, я дивлюся, частинка природи, мені це понравилось, я став, взяв карандашик, замалював це і поїхав додому з готовою роботою. То, ну, багато дуже робіт. Або просто удачна фотографія, наприклад. Та сама, от я йду там по вулиці, сидить собачка. Вона, ну, така, родьби дворняшка, родьби, вона така потішна, або з такими, такими, як то кажуть, грустними глазами, поглядом з таким. І ти її сфотографував, прийшов, сів, намалював. Потяг до малювання в Сергія Лободи був із дитинства. Відчуття кольору, вміння закріпити в пам'яті і відтворити побачене допомагало, коли чоловік працював у карному розшуку. Та зрештою прийшло розуміння, що потрібно займатися тим, для чого ти призначений. В дитинстві я малював. Ну, так як був тоді радянський час, то лівша це вважалось неправильно. Тобто мене всякими путями відучували від цього. Тобто ліва рука це там і указку я часто получав, і зошити в мене забирали, де я малював, тобто це ж було табу. Ну, і я посчитав, значить, щось неправильно я роблю. Ну, а це ж все в душі все одно залишилося. Тобто воно все одно, це ж потім 90-ті, тобто призов в армію, після армії, потім ті буремні 90-ті, опять прийшов з армії, робота тут, купони ж пішли, знаєте, треба було якось створювати сім'ю, щось, батьки вже ж теж. Ну, і пішов працювати, як і все наше покоління. Відпрацював, потім пішов на пенсію. Ну, а оця ж нереалізована, все залишилося, ну, при мені. Життя в нас дуже коротке, і можна так прожити вік і взагалі себе не реалізувати. Тобто ти родився не там не будувати, там, а створювати щось прекрасне, там, ліпити, малювати, співати, вірші складати. А ти займаєшся зовсім інше, там, працюєш охоронником чи працюєш тим самим поліцейським. Тобто, ну, ти себе не реалізовуєш в цьому житті. І вирішив все-таки вже піти по цій лінії. Найбільше, про що мріє сьогодні художник – передати свій дар наступному поколінню. Тож організував і постійно проводить майстер-класи для талановитої молоді міста. Образотворче мистецтво допомагає багатьом учням відкрити для себе зовсім інший погляд на світ. По вівторкам проходить майстер-клас по малюванню. Ну, це як волонтерство. Тобто безкоштовно дітки при бажанні приходять, оце там столи ми розкладаємо. Беремо там палітру, беремо карандаші, беремо і навчаю потрошку дітей. Історія успіху, як і самі картини золотоніського художника, вкотре демонструють просту істину. Краса завжди навколо нас, лише треба вміти її помічати.